Параграф 14. Різноманітність та значення бактерій у природі. Бактерії в природі виконують багато різноманітних функцій. Серед них найважливіше це очищення планети від решток інших організмів та відходів, що виділяють живі істоти в процесі своєї життєдіяльності. Крім того, чимало бактерій, подібно до рослин, самі створюють органічні речовини з неорганічних, з води та вуглекислого газу. У деяких куточках нашої планети, у глибоких печерях та великих глибинах Світового океану, у гарячих джерелах та надсолоних водоймах органічна речовина, утворена такими бактеріями, забезпечує існування інших організмів, тварин та грибів. Таким чином, за способом живлення бактерії поділяються на гетеротрофів та автотрофів. Більшість бактерій, подібно до тварин, живиться органічними речовинами, тобто є гетеротрофами. Гетеротрофні бактерії складають передовий загін великої армії маленьких прибиральників нашої планети. Споживаючи органічні речовини, бактерії частково переробляють їх в речовини власних клітин, а частково розкладають на неорганічні речовини, отримуючи при цьому енергію. Деякі бактерії розкладають органічні речовини в процесі дихання, використовуючи при цьому кисень. Проте багатьом бактеріям для отримання енергії. Кисень не потрібний, вони розкладають органічні речовини без його участі, зокрема у процесі бродіння. Бактерії, яким для отримання енергії необхідний кисень, дуже багато у ґрунтах та в поверхневих шарах води, особливо забрудненої. Бактерії, які обходяться без кисню у великій кількості, населяють донні поклади водою, особливо застійних. Їх також багато у травних системах різних тварин. Прикладом корисних для людини бактерій, які живуть за відсутністю кисню, є біфідобактерії, а небезпечних збудник бутулізму. Кисень пригничує також розвиток більшості інших хвороботворних бактерій. Значна кількість бактерій є автотрофами. Вони синтезують органічні речовини з неорганічних вуглекислого газу і води. Деякі з таких бактерій, подібно до рослин, використовуючи енергію сонячного світла, здійснюють фотосинтез. При цьому зелені та пурпурні бактерії кисень не виділяють. Яскравим прикладом автотрофних бактерій, що в процесі фотосинтезу виділяють кисень, є мікроскопічні організми, які називають по-різному цианобактеріями, синьо-зеленими водоростями або цианопрокаріотами. Ціанопрокаріоти можуть бути як одноклітинними, так і багатоклітинними. Під електронним мікроскопом клітини ціанопрокаріот схожі на бактерії. Проте є і суттєва відмінність: в клітинах ціанопрокаріот знаходяться. Сплощені мембранні мішечки, у які вбудовані молекули хлорофілу. Вони роблять свою клітину ціанопрокаріоз, схожу на окрему органелу рослиної клітини хлоропласт. Ціанопрокаріоти можна знайти всюди, де є достатня для фотосинтезу кількість світла, проте особливо різноманітні та численні вони у морях, прісних та надсолоних водоймах, гарячих джерелах, а також у ґрунтах спекотних та холодних пустель. Внаслідок фотосинтезу, який здійснювали ціанопрокаріоти, задовго до появи рослин на Землі отворилася киснева атмосфера. У теперішній час планетарна роль ціанопрокаріот полягає у збагаченні ґрунту доступним для рослин нітрогеном, який синьо з. Зелені водорості можуть засвоювати безпосередньо з атмосфери. Деякі бактерії здатні отримувати енергію у спосіб, недоступний для рослин або тварин, для синтезу молекул, АТФ вони використовують багаті на енергію неорганічні речовини сірководень. Водень, аміак, навіть деякі сполуки заліза. Дивовижним прикладом таких бактерій є і ті, що живуть на дні Світового океану при температурі до плюс 300 градусів по Цельсію та тиску до 300 атмосфер біля підводних гейзерів, так званих чорних курців. Перегріта вода, збагачена вуглекислим газом та сірководнем. Для бактеріального населення чорних курців є джерелом їжі та енергії. А органічна речовина клітин з самих бактерій джерелом їжі та енергії для унікальних глибоководних червів, малюсків та риб. Бактерії, що розвиваються на дні Світового океану біля чорних курців, представляють не численну, але дуже своєрідну групу найдавніших. Прокаріот нашої планети, яка отримала назву архебактерій або архей. Бактерії по-різному взаємодіють з іншими організмами. Більшість бактерій веде вільний спосіб існування. Чимало бактерій є паразитами, вони оселяються у тілі тварин. Рослин або грибів і, живлячись органічними речовинами хазяїна, спричиняють його захворювання або навіть загибелі. Проте з багатьма організмами бактерії здатні вступати у взаємовигідний симбіоз, при якому як бактерія, так і хазяїн, у тілі якого вона оселилась, отримують взаємну користь. Окрім симбіозу, який вигідний для обох організмів, існують відносини корисні одному, але байдужі для іншого симбіонта. Ще один вид симбіозу. Це відносини, які шкідливі одному, але байдужі для іншого. Прикладами взаємовигідного симбіозу є взаємовідносини молочнокислих бактерій з людиною. Людський організм надає бактеріям домівку та їжу, а бактерії допомагають людині у травленні та боротьбі з хвороботворними мікроорганізмами. Приклад взаємовигідних симбіотичних відносин з рослинами демонструють. Бульбочкові бактерії, вони розвиваються у коренях бобових рослин, гороху, квасолі, люцерни, конюшини і забезпечують рослини необхідними сполуками нітрогену, виконуючи роль живих азотних добрив. Натомість від хозяїна вони отримують частину органічних речовин, які утворює рослина у процесі фотосинтезу. Чайний гриб це симбіоз кислих бактерій та грибів дріжджів. Корова перетравлює рослину їжу завдяки симбіотичним бактеріям, що мешкають в особливій частині її шлунка рубці. Черв Олавіус, що мешкає у середноземному морі, взагалі не має травної системи. Всі поживні речовини він отримує від симбіотичних автотрофних бактерій, що розвиваються в його тілі. Бактерії представляють найдавнішу групу живих організмів нашої планети. Сучасні рослини, тварини та гриби є дуже далекими нащадками прадавніх бактерій. Перші рештки бактерій та сліди їх їхньої діяльності мають вік. Від 3,6 до 3,2 мільярдів років для порівняння вік нашої планети за результатами аналізу метеоритного свинцю становить 4,6 мільярдів років. Перші примітивні тварини з'явилися на ній майже 1,8-1,5 мільярдів років тому. Висновки. Бактерії відіграють визначальну роль у процесах очищення планети від органічних решток та продуктів життєдіяльності живих істот. Різноманітність способів живлення та шляхів отримання енергії, а також відносин з іншими організмами, є головними причинами повсюдного поширення бактерій. Ціанопрокаріоти є. Прокаріотичними організмами, які живляться як рослини шляхом фотосинтезу. Вони мають хлорофіл, але не мають хлоропластів. Завдяки ціанопрокаріотам на Землі виникла киснева атмосфера. Бактерії є найдавнішою групою живих організмів нашої планети. Для допитливих бактерії найвитріваліші організми нашої планети. Відповіді на запитання школярів, чи є бактерії в космосі, чи можна вбити бактерію радіацією. Настійкішим до радіоактивного випромінювання організмом є бактерія. Дієнокок радіовитривалий. Він витримує опромінювання, що у тисячу 3000 разів перевищує смертельну для людини дозу. Дієнокок здатний виживати. на навіть у охолоджувальних системах атомних реакторів через високу радіотривалість деякий час навіть існувала гіпотеза про марсіанське походження цієї бактерії, проте дослідження ДНК засвідчили її суто земну природу. Піродикції Безодневий мешкає на дні океану на глибині близько трьох кілометрів поблизу підводних гейзерів, чорних курців, які викидають воду нагріто до 300-400 градусів по Цельсію, середовище, якому мешкає Піродикція можна порівняти з умовами на Венері, де середня температура становить близько плюс 450 градусів по Цельсію, тиск близько 100 атмосфер. Повітря складається з вуглекислого газу, просякнутого сірковмісними сполуками. У 2009 році бактерії, а також деякі мікроскопічні гриби були виявлені. У стратосфері на висотах 20-41 км, де температура коливалася в межах від мінус 50 до 0 градусів, а тиск становив лише 003 006 від нормального. Проте, ще раніше бактерії були виявлені радянськими вченими на більших висотах 70 км та 84 км. У 1967 році на поверхню місяця прилунився американський безпілотний апарат Serveyor 3. У 1969 році біля нього сів посадочний модуль корабля Аполлон-12 з двома астронавтами на борту. Астронавти демонтували частину приладів, запакували їх і повернули на землю. В лабораторії на одному з приладів було виявлено кілька видів земних бактерій, які потрапили туди перед запуском. Клітини цих бактерій витривали майже трирічне перебування поза межами Землі, будучи відділені від космічного простору лише клітинною мембраною та клітинною оболонкою, а один вид тільки клітинною мембраною.